9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Тресяник. Доброго ранку. Український армієць загинув цієї ночі на сході країни. І на ворожій протипіхотній міні на околицях Мар'їнки підірвався мирний житель. На щастя, його травми не були смертельними. Загалом за добу противник 4 рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил. Біля Шумів застосовував 120-ті міномети, а по околицях Авдіївки ворог бив з кулеметів і гранатометів. На провокації наші захисники відповідають вогнем. Репортажі з передової Руслана Сміщука. Передова зустрічає нас масним багном. Ось такий вигляд мають окопи на Світлодарській дузі навпроти окупованої Горлівки. Зараз тихо, а вночі тут був стрілецький бій. Окрім того, по сусідніх позиціях періодично гатять ворожі гармати. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Але для малих дистанцій у противника є інша зброя. На цих кадрах українські військовики ліквідовують протипіхотні міни ПОМ-2. Ці міни ворог закидає за допомогою гранатомета, а потім чекає на жертву. І саме такими боєприпасами супротивник напередодні засіяв передову. Вона розкладається і приводить, ну, і взводиться вже. І ми почули одну, другу, третю, ну, ми зразу зрозуміли, що нас мінують просто. І нам так 11 штук закинули. Це досить багато. Нас вже неодноразово мінують дистанційно тими російськими мінами. Але минулі рази було 5-6, а це прям 11. Євген показує нам ділянку, куди минулого разу поцілили ворожі поми. Тоді вояки врятував місцевий собака. Речі, щоб ви розуміли, у нас був тут літній душ. Помка приземлилася, вон маленька така ямка. Вон там далі. От вона, коротше, тут стояла, і в нас її собака тут бігала, собака зняла, і собака, коротше, ну, погибла. Тож зараз армійці викликали саперів, а собак прив'язали на провсяк. Чотирилапим це, вочевидь, не дуже подобається. А вояки після тривалих дощів радіють першому снігу. Ну, ось от 2 дні дощ був, то я вам скажу, було трохи печально. А зараз ось утром я стояв, погодка, сонечко, сніжок лежить, дуже підняло настрій, навіть несмотря на цю грязь. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Дії Росії на кордоні з Україною – частина агресії Кремля проти Європи. Про це, за підсумками дводенного саміту НАТО в Ризі, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, розташування російського контингенту вказує на можливу підготовку до нової військової операції проти нашої держави. Тож Європа має показати силу, стверджує Кулеба, і додав, що Україна пліч-о-пліч працює з європейськими партнерами, аби укласти і втілити цілісний пакет стримування Росії від військових дій. Враховуючи серйозність загрози, яку несе потенційне нове вторгнення Росії в Україну, європейський континент зараз може опинитися у дуже критичній ситуації. Ми вважаємо, що необхідно проявити силу, щоб потім не довелося її застосовувати. Відповіддю стануть санкції. Жорсткі обмеження проти Росії через її агресію щодо України готові запровадити Сполучені Штати. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, у Вашингтоні впевнені, що Москва має план вторгнення в Україну, але не знають, чи там ухвалили рішення про його втілення. Блінкен зазначив, що останнім часом різко зросла кількість пропаганди проти Києва в соцмережах. Востаннє таку активність спостерігали перед вторгненням Росії в Україну 2014-го. Блінкен закликав Кремль відвести війська від українських кордонів, а також припинити дестабілізацію та провокації. Ми чітко дали зрозуміти, що в разі, якщо Росія і далі йтиме шляхом конфронтації щодо України, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про радикальні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. Чи готова Україна доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, вирішуватимуть його члени. У Росії немає права вето в цьому питанні. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За кілька годин до цього Володимир Путін запропонував діалог з альянсом, щоб юридично закріпити відмову НАТО від розширення на схід коштом України. Столтенберг не лише заперечив цій ініціативі, а також назвав Київ
цінним партнером та розраховувати на гарантії безпеки чи колективну оборону наша держава без членства не може. А Євросоюз запроваджує нові санкції проти Білорусі. Пакет обмежувальних заходів набуде чинності сьогодні. У чорному списку 17 осіб та 11 компаній, які, на думку європейських чиновників, брали участь у створенні штучної міграційної кризи. Біженці досі перебувають в логістичному центрі біля білорусько-польського кордону. На батьківщину повернулося понад 1000 громадян Іраку. Що буде з іншими, наразі невідомо. Напередодні Лукашенко заявив, що готовий зупинити транзит енергоносіїв до Європи, якщо Польща закриє кордони з Білорусію. До 8-ї річниці Революції Гідності у Києві відбувся велелюдний мітинг. Кілька тисяч людей прийшли ввечері на Майдан Незалежності, зібралися біля стели, а потім рушили ходою до урядового кварталу. Пройшлися біля Офісу Президента та повз Верховну Раду. На місці чергували правоохоронці, представники Червоного Хреста, парамедики. Акція минулася спокійно, без сутичок і провокацій. Україна отримала інноваційні американські ліки проти коронавірусу. 60 тисяч флаконів Сполучені Штати надали як благодійну допомогу. Препарати розвезли регіонами, де нині їх застосовують. Чи багато пацієнтів погоджуються на такі лікування? І головне, які результати? На прикладі Львівщини, розкаже Христина Гашенко. Американські медикаменти проти ковіду в українському протоколі лікування. На Львівщину препарати привезли на початку жовтня і направили до лікарень із ковідними відділеннями. Та хворим призначають їх не в стаціонарах. Сімейні лікарі дають направлення лише тим, у кого тільки-но виявили вірус і ще немає тяжкого ураження легень та ковідної інтоксикації. До того ж, розраховувати на таку допомогу можуть лише пацієнти старші 65 років із супутніми хворобами – цукровим діабетом, ожирінням або інсультом в анамнезі. Реагують позитивно. Ну, якщо є довіра між лікарем і пацієнтом, то фактично реагують в більшості позитивно. Ну, у мене ще відмов не було. Для хворого ця крапельниця змішують 3 флакони американських ліків. Пацієнтові розчину вводять у лікарні, після чого хворого відпускають додому на амбулаторне лікування. Це ліки, які, потрапляючи в організм, сприяють тому, щоб вірус менше розмножався в організмі і менше пошкоджував клітини і робив свої справи на системи і органи. Результати очевидні, запевняють лікарі. Після крапельниць хворі почуваються краще. Ніхто з тих 30 пацієнтів після застосування того препарату побічних дій не мав, і ніхто з них на стаціонарне лікування не попав. Значить, вони мають активну позитивну дію. У львівських лікарнях таких медпрепаратів достатньо, кажуть медики. Головне, щоб пацієнти вчасно зверталися по допомогу. Христина Жанко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. Ковід не відступає. В Україні 13,5 тисяч нових інфікувань за добу. Найбільше у столиці, на Донеччині, Житомирщині, Львівщині. Діагноз одужали, напередодні отримали 23,5 тисячі пацієнтів. А від ускладнень хвороби померло 525 хворих. Учора проти коронавірусу в Україні щепили 136 тисяч громадян, а загалом від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані 11,5 мільйонів українців. Омікрон дістався Сполучених Штатів, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Інфіковані та контактні особи зараз на карантині. ВОЗ заявили, стрімкому ширенню нових штамів сприяють ігнорування вакцинації та низький рівень тестувань. Водночас Європа нині потерпає переважно від варіанту Дельта. У Німеччині кількість летальних випадків серед недужих сягнула максимуму за останні 9 місяців. Від ускладнень інфекції померли 446 людей. А у Польщі коронавірус минулої доби забрав життя понад 500 чи хворих. Нових випадків майже 30 тисяч. У тамтешньому МОЗі кажуть, це найвищі показники в країні із квітня. Усього в світі зареєстрували понад 660 тисяч нових інфікувань. Близько 8,5 тисяч людей померли. Економічний паспорт українця. Таке невдовзі може з'явитися в нашій країні, заявив напередодні Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради. Принаймні, відповідний законопроект президент обіцяє додати до парламенту наступного тижня. Відповідно до нього, усім дітям, народженим після 2019-го, відкриють спецрахунки. І по досягненню повноліття усі вони отримають по 10 тисяч доларів. Ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. Наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти,
освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Вартість проїзду у громадському транспорті столиці може підскочити більше як удвічі. Таке після закінчення опалювального сезону анонсував міський голова. Як до цього ставляться кияни і чи існують способи заощадити, дізнавався Даніїл Снісар. Депутати КМДА таки ухвалили нові цінники, які діятимуть з весни після закінчення опалювального сезону. Вартість проїзду у комунальному транспорті злетить у понад два рази. Тож за одну поїздку доведеться викласти вже не 8, а 20 гривень. То есть они берут больше денег, но ничего для этого не делают. То есть если в Европе, скажем так, люди платят больше, но, скажем, и метро то же самое, и общественный транспорт, там всегда все чисто, все модернизируется, то у нас такого нет. Що ж до місячного проїзного, тут суми теж вражають. Майже 3000 гривень – повна вартість безлімітного абонаменту. Для студентів – 1500, на 300 гривень більше, ніж стандартна стипендія. І це найвища ціна на проїзд у транспорті, ніж середня по Європі. Я не знаю, чи є це доцільним. Тому що, ну, якщо покращиться якість, то, звісно, тоді так. Якщо якість лишиться на тому ж рівні, тоді це не має смислу. Чи можна буде зекономити? Варіантів є кілька. По-перше, користуватися електронним квитком. Тоді при купівлі 50 поїздок вартість однієї складе 15 гривень. Проте найвигідніший варіант – це муніципальна картка киянина. З нею вартість проїзду становитиме 12 гривень, незалежно від кількості. Але для отримання є умови. Необхідно відповідати хоча б одній з перелічених вимог. Мати київську реєстрацію, офіційно працювати у столиці, мати статус переселенця, бути учнем або студентом навчальних закладів міста. Отримати картку можуть також батьки школярів. У разі відсутності пільг обслуговування картки обійдеться у 120 гривень на рік. Графік – це, звісно, взагалі жахливий, особливо тролейбусів. Вони їздять як хочуть і уходять доволі таки рано. Маршрутки – це взагалі окрема тема. Їздять з пробитими вихлопними трубами. Ну, таке. Обшарпані, обдерті. Експерти кажуть, для покращення необхідно змінювати саму транспортну систему і робити її більш зручною. Як ми бачимо, в інших містах, в Відні, в Парижі, в Берліні, коли людина купляє квиток, наприклад, на цілий день, це зручно, вона може користуватись декількома видами транспортів, а у нас в маршрутці ти сплачуєш один вид транспорту, да, там, в тролейбусі там, валідатори стоять чи не стоять, чи вони не працюють, да, там, в метро інший вид транспорту. Прикладом вдалої реформи міського транспорту є, наприклад, Польща. Зручно, тому що на абсолютно кожній зупинці є похвилинний графік транспорту. Автобуси курсують навіть вночі, а квитки можна придбати просто у салоні, за готівку або оплативши карткою. Вже не кажучи про сучасний рухомий склад. З інтернетом, цифровими табло та оголошенням зупинок. В українських реаліях таке скоріш виняток, ніж правило. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Від 10 грудня із супермаркетів зникнуть дармові пакети, а за рік в Україні обмежать обіг та виробництво пластикової продукції одноразового використання. Відповідний законопроєкт у Верховній Раді ухвалили ще влітку. Що спонукало до такого рішення, як до цього ставляться українці і яка буде альтернатива пластиковим торбинкам? Про все це докладніше Олена Мандалюк. У магазинах чи на ринку покупці вже навіть уваги не звертають, скільки пакетів беруть для продуктів. І про те, що вони стануть платними, навіть не чули. Однак віддавати гривні за раніше безкоштовне не готові. По 2, по 3 гривні, скажімо. Пусть бумажні продають. Звісно, якщо я прийшла покупати товар і мені не во що його взяти, звісно, мені прийдеться його купити. Это однозначно. Ну, по возможности, конечно, если будем стараться не забывать брать с собой пакетики. Продавці м'яса нововведення не схвалюють. Кажуть, їхній товар у папір не згорнеш. О, це не в сітку ти його не положиш, не в торбинку, не положиш, що воно протече. Тобто для цього потрібні будь якісь контейнери. Ну, не кажемо, вдобно носити ці контейнери, правильно? Незручно. У середньому українець використовує близько 500 таких пакетів на рік, а час їх розкладання може сягати століття. Еколог Олексій Ангурець каже, перший поліетиленовий пакет, створений понад півстоліття тому, досі не розклався. Це штучний матеріал, який, потрапляючи в організм, якщо він потрапляє, він також негативно впливає на травну функцію, взагалі на функціонування організму. І це також є проблемою так, додаткового тиску, засмічення взагалі-то екосистеми.
Щоб запобігти масовому забрудненню довкілля, в Україні стартував перший етап відмови від пластику. З 10 грудня пластикові пакети заборонені в усіх сферах обслуговування. Виняток – біорозкладні та надтонкі для пакування на виробництві. А так звані маєчки продаватимуть по 2-3 гривні за штуку. І гіпермаркети вже шукають альтернативу. Пакеты, которые содержат крахмал, плюс у нас есть многоразовые сумки уже для фруктов и овощей, которые есть в наличии, наверное, последние несколько лет, которые часть клиентов уже использует, для того, чтобы каждый клиент на свой выбор мог найти необходимую альтернативу пластиковым пакетам. Порушників каратимуть. Штраф сягатиме 8,5 тисяч гривень. Штрафи будуть накладатися на безпосередню торгівельну організацію, тобто продавця, який або безоплатно надав цей поліетиленовий пакетик, або надав його, наприклад, для пакування несипучого товару. А з 2003 року пластикові пакети в Україні будуть взагалі поза законом. Олена Медалюк, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Туреччину не полишає негода. На заході країну засипало снігом. У провінціях Ерзурум, Ерзіджан та Ардаган заблокований рух автотранспорту. Машини, які застрягли у пастці, визволяли за допомогою спецтехніки. Дороги до десятків населених пунктів замело. Нагадаю, напередодні Туреччиною пронісся сильний шторм. Негода забрала життя щонайменше 6 людей. Подекуди пориви вітру осягали понад 130 кілометрів за годину. На гачок не натискав. Голівудський актор Алек Болдуін дав перше інтерв'ю після трагедії на знімальному майданчику «Стрічки Іржа», де загинула українська операторка Галина Гатчинс. Запевнив, того дня стріляв не він. Мовляв, ніколи б не направив на колег пістолета, тим більше не натиснув би на спусковий гачок. І додав, бойових патронів на місці фільмування бути немало. Резонансний інцидент стався 21 жовтня на ранчо у штаті Нью-Мексико. 63-річний Алек Болдуін начебто випадково застрелив операторку з України Галину Гатчинс і поранив режисера. Тель-Авів визнали найдорожчим містом для життя. Відповідний рейтинг склало британське бізнес-видання Economist Intelligence Unit. За рік Тель-Авів піднявся із п'ятої сходинки на першу завдяки зміцненню нацвалюти шекеля щодо долара, а також зростанню цін на транспорт і продукти. Друге місце поділили Париж і Сінгапур, за ними Цюрих і Гонконг. Найдешевшим містом рейтингу залишилася столиця Сирії – Дамаск. А Київ посів 88-ме місце серед 173-х. Як розвиватимуться події, о півдні розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.